Мої вітання, я Віктор Калитка, і це прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Ну і зараз пропоную нашим глядачам традиційно у цій порі о 12:30 пряме спеціальне пряме включення з під облдержадміністрації. Там зараз перебуває мій колега Вадим Ремісько, і я бачу, там зараз теж відбувається якась акція протесту. Отже, Вадиме, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається і хто поруч з тобою. Так, доброго дня, глядачі, доброго дня, студія. Зараз у нас пряме включення. Саме в цю хвилину під стінами облдержадміністрації Волинської відбувається мітинг атовців. Так, представники АТО Волині вже були всередині приміщення облдержадміністрації. Вони там висунули свої вимоги. Хотіли це зробити безпосередньо голові облдержадміністрації пану Погуляйко, але його не виявилось на робочому місці, оскільки нібито він поїхав з робочим візитом десь по області. І тому висловили усі претензії, власне, представники АТО, заступнику Погуляйка. І скажімо так, що ці претензії були досить такі серйозні, тому що вони стосувалися в першу чергу кадрових призначень, зокрема те, що багато представників з Луганської, Донецької областей так призначають на керівні посади у Волинській області. Також те, що представники, ну скажімо так, з регіональним, так, з партії регіонів минулим призначаються, і представники АТО, власне, вимагають, щоб ці призначення не були такими, а голова обласної держадміністрації переглянув ці всі призначення, дали відповідно строк на те, щоб змінили свою кадрову політику тут в адміністрації, дали 2 тижні і планують також, якщо не буде ніяких дій, якщо не будуть дослухатися до пропозиції атовців, то можливо навіть будуть спробувати висувати вотум недовіри на сесії обласної ради і до більш рішучих дій, але ці дії будуть, ну, кажуть, в межах закону. Біля мене тут є також атовці, які, я думаю, мають що сказати нашим глядачам, глядачам громадського інтерактивного телебачення. Пропоную послухати їхню думку. Власне, скажіть, щойно ви були на зустрічі, так, в адміністрації не було, власне, пана Погуляйка, був його заступник, і от ви з ним поспілкувалися, які у вас враження після цього спілкування? Враження завжди виставили і виступили за саме заступника Костика, Погуляйко, він завжди сховався в душі, усунувся від вирішення будь-яких проблем. Ми хочемо сказати, що на цьому нічого не закінчується. Ми не будемо чекати на реакції, там звільнення, от у мене довіри, це все не для нас. Завтра в 2 години дня ми запрошуємо представників всіх гілок влади, як області, так і міста Луцька, так і МВД, для того підприємців і небайдужих лучан, і громадян Волинської області прийти і конкретно почати вирішувати свої проблеми. Якщо влада до нас не буде дослуховуватися, ми будемо їх вирішувати своїми силами. Куди запрошуєте? Уточніть. На старий ринок. На старий ринок. Завтра на 2 годину ми запрошуємо. А зараз ми запрошуємо просто-напросто в адміністрацію міста. Ми також в адміністрації міста свої вимоги вискажемо. Ми говоримо олігархату стоп. Все. Хватить рішав, хватить цього всього. Волинь не безрозмірна. І ніхто не говорить, що там типу атошники будуть десь воювати. Ми турними методами. Ми як добровольці ми починали воювати без голими руками. Ми закликаємо зараз всіх до нормального діалогу. Це майно, знищується, ну, взагалі бізнес, хлопців, знищується бізнес, і чуюсь, які хлопці там почали точніки бізнесу. Почався зараз дуже сильно, дуже сильні давки, і вони не можуть розуміти. Візьми щастя, всіх побачення, всіх країн, куди є під
держава протидіє нормальному розвитку малого середнього бізнесу. Власне, лунали ще питання про претензії щодо кадрів, так? От скажіть, чому саме от кадрові питання? Бачите, що відбулося, так, що тільки призначили нового керівника департаменту, і одразу він проявив себе з такої сторони, що, ну, вже кримінальна справа, я знаю, навіть, тому що кадрове питання, взагалі, чогось по історії нам намагалися завжди нав'язати якісь інших керівників, а не місцевих. Я вважаю, що треба, щоб формувався завдяки кадрові, проживають їм, як мінімум, не байдуть, проживають якісь є, які є, не власне, що зараз, які зараз дії сьогодні? Ми чекаємо, що буде призначено зустріч все-таки губернатором, бо сьогодні те, що ми шукаємо, це буде. На жаль, Вадим, ми не чуємо нашого співрозмовника. Та якщо, якщо можна ще уточнити стосовно завтрашніх акцій протесту, чому саме біля Старого ринку, та і що, ну, що, які головні там питання будуть вирішувати завтра? Не будемо діяти свої. Не хочете так, значить, ми просто-напросто не допомагати, так зараз губернатор сам не може. Ми на його стороні допомогли, йому в Луганській області. Пусть, якщо він сюди прийшов, то нам тут теж. Все, олігархату стоп, хватит письма в счастье, никто не может, нигде на, люди не могут нигде на работу устроиться. Дякуємо вам за інтерв'ю. Вікторе, власне, ну от почули думки людей, так, які прийшли на мітинг. Є проблеми у нас зі звуком трішки через вітер, але я думаю, що основні меседжі всі почули, так, що ніхто не збирається миритися з тим, як проводиться політика в облдержадміністрації, і, власне, люди налаштовані досить рішуче, і це лише перший крок незгоди з тією політикою, яка ведеться в нас в області. Отож, ну, такі ми речі почули. Зараз акція продовжиться, як ми також дізналися, в міській раді, а завтра на території центрального ринку буде ще більш ширша розмова, де збираються обговорити питання і кадрові, питання вирубки лісів, питання обміління світязя і ще багато-багато чого іншого. Тож я думаю, що завтра буде ще цікавіше і буде ще більше багато питань, і можливо, на які, можливо, ми і почуємо завтра відповіді, а можливо, ні. Вікторе? Вадиме, ще стосовно локації, та чи відомо тобі, чому на завтра вибрано саме Старий ринок? І стосовно учасників сьогоднішньої акції протесту, це чи відомо тобі, що це окремі якісь громадські організації, які представляють інтереси воїнів АТО, чи це просто ветерани зійшли сьогодні, прийшли під облдержадміністрацію? Ну так, це ветерани АТО, один з організаторів цієї акції, Вадим Вавренюк, нам повідомив, що це так, люди, які мають відношення до АТО, вони зібралися всі разом, тому що це різні спілки, але вони не мають вже, якби, сили так терпіти те, що відбувається, на їхню думку, вакханалія тут в області, на Волині. І тому, якби, от зібралися ті небайдужі, прийшли висловити свою таку позицію. А чому вибрали центральний ринок? На жаль, поки що мені це невідомо. Я думаю, що в разі чого ми можемо це і завтра почути, чому саме на центральному ринку буде відбуватися оця якби акція. Хоча я здогадуюсь, що одна з причин, мабуть, те, як, власне, було демонтовано в якийсь спосіб так кіоски на старому ринку підприємців, фактично не рахуючись з їх думкою, з думкою підприємців. Тобто це такий приклад вакханалії, так, коли ніхто ні з ким не рахується, ні з чиєю думкою, позицією, не чекається там рішення, скажімо так, судів, але це, я думаю, вже інше. Вікторе? І, до речі, завтра кого запросили на завтрашню зустріч, та з представників влади, це має бути міська чи обласна теж? Ну, я чув, що було загальне запрошення, якби, і тому, хто прийде, це вже, я думаю, питання до влади, чи вони відреагують на це запрошення і погодяться почути відверті, так би, запитання, да, на їх адресу. Якщо в них вистачить мужності, то прийдуть.
Якщо не вистачить мужності, то, мабуть, проігнорують. Як це часто буває, і сьогодні ми теж бачили, як ця акція була анонсована, тому можна було, я думаю, в голові якось знайти трошки часу і зустрітися з атовцями. Ну, він вирішив, що у нього є більш нагальні справи. Ну, тому ми маємо те, що маємо, як казав наш один з наших. Я так розумію, швидше всього, що пан Погуляйко пригадав свою першу зустріч із ветеранами АТО, як тільки його призначили сюди на посаду керівника облдержадміністрації.